До гасіння пожежі залучили 4 одиниці спеціальної техніки та 15 чоловік особового складу Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальникам також допомагали 15 чоловік місцевого населення. Вогонь знищив металевий вагончик площею 30 метрів квадратних, пошкодив склад з будівельними матеріалами на площі 5 метрів квадратних. Вогнеборці врятували від вогню автозаправну станцію, житлові будівлі, які знаходилися поруч, та склади. Пожежу ліквідовано о 12:41.